Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про запровадження електронного суду для бізнесу, обов'язкову реєстрацію та процесуальні наслідки. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії суддя-спікер Дніпропетровського окружного адміністративного суду Андрій Рищенко та адвокатка Інна Глущенко. Вітаю вас. Вітаю. Після того, як восени 23-го року набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обов'язкової реєстрації та використання електронних кабінетів в єдиній судовій інформаційно-телекомунікаційній системі, нововведення з нього викликали чимало дискусій. Зокрема, інформація про наслідки, якщо кабінет бізнесу не буде зареєстровано в єдиній судовій інформаційно-телекомунікаційній системі, висвітлювалась у ЗМІ по-різному і була сприйнята представниками бізнесу теж по-різному. Тож сьогодні будемо розбиратись, хто і коли має реєструвати електронний кабінет, які наслідки нереєстрації та яку мету переслідує прийнятий закон. Пане Андрію, до вас перше питання буде. Допоможіть розібратись, що ж це таке єдина судова інформаційна телекомунікаційна система, яка її мета? Давайте, якщо простими словами розповідати, що таке ЄСІЦ, коротко, так, щоб так. Цей довгий термін не повторювати. Це система, яка повинна забезпечити, полегшити доступ громадян до суду і в той же час суду тримати зв'язок з громадянами. Тобто це система, яка повинна включати в себе декілька модулів, які, по-перше, забезпечують, в принципі, роботу суду, електронний документообіг. З іншого боку, це система, яка дозволяє направляти повістки, направляти судові документи до громадян. Такий, можна сказати, контроль і зв'язок між громадянами та судом, так? Скажемо так, це дуже, якщо дуже спрощувати, то це можна сказати, що це дуже поки недороблено, на жаль, але дія, ага. Тільки судово. Ага, зрозуміло, дякую. А хто і коли має реєструвати цей кабінет? Закон у нас набирав чинності в декілька етапів. На першому етапі, це через 90 днів після його опублікування, він набирав чинності і був обов'язок покладений на органи державної влади, адвокатів, нотаріусів, державних виконавців щодо реєстрації електронних кабінетів. Вчора був останній день, і з сьогоднішнього дня вже набрав чинності другий етап набрання чинності цього закону, і він вже став обов'язковий для юридичних осіб. Він не розповсюджується, цей обов'язок, зараз на фізичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Для них поки що реєстрація в електронному кабінеті є, в електронному суді є за бажанням. Дякую, зрозуміли. Пані Інно, от пан Андрій зазначив, що трошки схоже на дію, так? З чим ще можна порівняти, от щоб просто зрозуміти, що це таке ЄСІЦ? За аналогією також можна застосувати, це електронний кабінет платника податків, який також спростив спілкування платників податків з податковою. І тут також за аналогією є те, що ми можемо спростити доступ, тобто направити і позовні заяви, і по суті, і процесуальні заяви вчасно. І це, я вам скажу, дуже полегшує. Так, вона недопрацьована, вона лише починає працювати. Але коли ти зараз перебуваєш і на пошті, відправляючи процесуальні документи, і лунає тривога, і ти розумієш, що в тебе закінчуються терміни подання, пошта обмежений графік роботи до 6, до 7, ти можеш взагалі не встигнути, то наслідки неподання вчасно документів, здебільшого, вони набагато будуть складніші, ніж коли ти просто не реєстрація на сьогодні в кабінеті електронному платника. Це дуже спрощує і покращує на зараз документообіг між судом, учасниками процесу, і між сторонами процесу, між судом і подання цих процесуальних документів. Дякую. А от якщо зрозуміти, як це все має виглядати на практиці, от сама ця реєстрація і потім зв'язок цей?
Через пошукову систему будь-яку, яку зручно використовувати, ви вводите в пошукові строчку, виводите електронний суд, і у вас в перших там запитах буде або посилання на сайт ID-code.gov.ua, електронний суд, вона так і називається. Ви заходите за посиланням, директор підприємства, у вас повинен бути електронний цифровий підпис, який ідентифікує як особу. Проходите ідентифікацію за допомогою електронного цифрового підпису, тобто проходить перше – це реєстрація директора підприємства. В принципі, після цього ви вводите контактний номер телефону, вводиться, і що обов'язково, це електронна пошта, через яку будуть дублюватися сповіщення через електронний суд, що також допомагає вам своєчасно отримувати, тому що це також окремо встановлюється застосунок електронний суд. Через пошукову систему відбувається реєстрація, і ви, підтвердивши електронну пошту, ви потім також приводите налаштування цього кабінету. В принципі, це і всі дії, які є. Потім зайти до нього ви можете також через файловий носій, через Дію, через приват ID Banking, тобто це зручно і в застосунок, і на електронну пошту. Там ви вносите в цій системі також представників, які мають право представляти ваш кабінет. І в принципі все, це дуже просто, і пошагові інструкції також застосувались і розробникам електронного суду, вони також там є. Дуже багато зараз на YouTube знято цих роликів, тобто це не дуже складно і в легкому доступі. Принципі, так, алгоритм доступний, і щось ми з цього алгоритму вже до цього використовували, навички, які вже так маємо, можна сказати. Пане Андрію, от щодо наслідків, які є наслідки нереєстрації, якщо для компанії, яка не зареєструвала цей кабінет? Ну, хочу сказати, що бачив в інтернеті, навіть розповсюджувалась певна інформація про те, що будуть якісь вводитись штрафні санкції. Хочу всіх заспокоїти, штрафних санкцій наразі немає і не передбачено. Ні цим законом, ні якимось найближчим проєктом закону. Проте наслідки для сторін передбачені процесуальні. По-перше, якщо у нас особа не повинна була зареєструватися в електронному кабінеті, але не зареєструвалася, то найбільш вірогідно, що вона не отримує копії документів від іншої сторони. У нас це прямо передбачено процесуальними кодексами про те, що якщо одна сторона подає через електронний суд або в паперовому вигляді, подає до суду свої процесуальні документи, то якщо інша особа не зареєструвалася в електронному кабінеті, хоча повинна була зареєструватися, то перша ця особа, вона позбавляється обов'язку направляти копії таких документів такій стороні. Це по-перше. По-друге, у разі, якщо ми кажемо про позовні заяви, то якщо особа, в нашому випадку ми кажемо як про бізнес, про юридичні особи, то якщо юридична особа не зареєструвала свій електронний кабінет, або її адвокат не зареєстрував електронний кабінет і подає до суду позовну заяву, то вона автоматично залишається судом без руху для того, щоб особа надала підтвердження в реєстрації в такому електронному кабінеті. І по-третє, всі процесуальні документи, які подані особою яка повинна була зареєструватися в електронному кабінеті без такої реєстрації, неважливо, в паперовому, в електронному вигляді, вона може зберігається право подачі, але не зареєструвалася в такому кабінеті, суд може залишити такі документи і такі заяви без розгляду. І навіть розглянути справу, навіть маючи ці документи на руках, але без такої реєстрації, може розглянути справу без врахування них. Тобто наслідки досить суворі, серйозні як наслідок може бути рішення не на вашу користь лише через цю реєстрацію. Але ця практика повинна показати, як це буде працювати. А раніше без існування цієї судової системи, куди документи надходили, оці відповіді, через пошту чи фізично треба було отримувати? У нас було шляхи подачі документів до суду були наступні. Або у канцелярію віконце постояти чергу, проїхати. Я, наприклад, з окружного адміністративного суду, тобто у нас деякі люди їдуть 200 кілометрів, щоб подати позовну заяву, наприклад, до суду.
Тобто приїхати до суду, подати документи у віконце. Другий шлях – подати це через пошту. Також спірне питання зручності. І інший шлях був – це подавали нам в електронній формі, підписані електронним цифровим підписом. Але наразі ця опція вже прибрана і замість неї у нас електронний кабінет. Зрозуміло, дякую. Пані Інно, чи чули ви вже думки бізнесу щодо цього нововведення? Що говорять? Вони вважаються більш позитивним введенням, негативним введенням? Ви знаєте, тут не можу сказати, що багато негативного. Є, коли стикаються люди з тим, що недоліки саме не всі дні буває технічний якийсь збій. Але здебільшого це позитивно, оскільки ти можеш, перебуваючи в Дніпрі, бізнес може брати засідання і в Києві, так, якщо у нас зараз йде мова про адміністративні, господарські суди, це більше стосується бізнесу, адміністративні і господарські спори, то ти можеш на віддалено брати участь. А це заощадження для бізнесу, на відрядженнях, також адвокату не піде, це значна економія часу. І це також прискорює судові розгляди, тому що якщо раніше ти міг відкладатись, тому що тебе в Дніпрі або в Києві, або в Харкові, або Львові засідання, то зараз ти можеш встигнути це зробити. Це вже якщо на прохання суду все-таки з'явитись, тому що, можливо, там не все технічно працює, то можна поїхати там на розгляд по справі суду, але це спростило, це набагато спростило, оскільки навіть даже подання документів в електронній формі ви відсканували. Це все найменування документу зазначається, і ви це загрузили, як я вже говорила, в будь-який час. І крім того, сторони не позбавлені також і подавати в паперовій формі свої докази, оскільки значний об'єм, який передбачають розгляду саме цих справ, там справи з податкової або коли багато первинної документації, законодавство не обмежує зробити відповідні ксерокопії для зручності сторін, для зручності суду також, щоб ксерокопії ці були якості гарної, то ви можете також їх до суду направити. Але здебільшого це позитивні відгуки. Тому знову таки, от як пан Андрій зазначав, і різні канцелярії в кожному суді працюють за своїм графіком. Якісь суди також під час тривог приймають документи, а якісь ні. У нас навіть два наших окружних суда. Один у нас на Янгеля, ми можемо там просять виходити або ні, але слухання по справам є. Тобто, але там можна залишитись. У кожного суду свої вимоги до прийняття документів і графіки на навіть у кожному місті свої роботи канцелярії. Тому це спрощує і для бізнесу, я вважаю, це плюс. Дякую. От пан Андрій на початку ефіру зазначив, що недоопрацьована трошки, можливо, система, є певні недоліки. Які саме ви можете виокремити наразі недоліки? Недоліки – це, я відчув це вчора. Я намагався зареєструватися в електронному кабінеті як представник громадської організації, то через інтернет, або через значне навантаження, то було трошки важкувато це зробити, не з першого разу вийшло. Інший недолік – це те, що ЄСІЦ, він у нас вже з 18-го року будується, і ще дуже багато модулів не підключені, дуже багато модулів ще працюють, скажімо так, назвемо це в тестовому режимі. І, наприклад, я як суддя зі свого боку, ще маю дуже багато питань до роботи електронного свого кабінету як судді. Тобто у мене там немає, наприклад, фільтрів справ, тобто мені важко винайти ту саму справу, яка мені потрібна. Але з іншого боку, плюси переважають, тобто майже миттєве повідомлення сторін, майже миттєвий обмін документами. І дуже важливо сказати про те, що, і що, мабуть, дуже буде важливим для бізнесу, це ми повинні не забувати, що у нас іде ще один етап повномасштабного вторгнення. І у нас були питання, коли суди виїжджали з окупованих територій. І питання залишення там паперових справ, які, на жаль, держава не змогла забезпечити їх вивезення, а це і податки, і виконання зобов'язань, і таке інше, ці справи позалишались в дуже багатьох випадках на тих територіях. Тобто оцифрування цих документів – це запорука того, що вони хоча б збережуться. Так,
можуть бути в надійних руках. Дякую. А от як чи весь бізнес має реєструватись в цій системі? Чи всіх це стосується? Ну, це стосується юридичних осіб. Юридичними особами це у нас визначаються відповідні товариства, і в нас не відносяться до юридичних осіб. Ну, треба це окремо обумовити, мабуть, що фізичні особи, підприємці і фізичні особи самозайняті, вони не відносяться до юридичних осіб. Тобто, це у нас стосується виключно підприємств приватної або державної форми власності. Зрозуміло, да. Дякую. А чи передбачає закон окремі можливості для осіб, які через свої релігійні переконання не бажають реєструвати електронний кабінет? Закон передбачає такі, такі випадки. Він передбачає, що особа може не реєструватися в такому в кабінеті, але ну, це дуже таке питання з подвохом, скажімо так, тому що якщо ми кажемо, що зараз ну, ми розмовляємо про реєстрацію в електронному кабінеті юридичних осіб, то юридична особа, мабуть, не має релігійних переконань. Якщо ми кажемо про адвокатів, нотаріусів, приватних виконавців, то як вони, як фізичні особи, дійсно можуть мати такі переконання. Дякую. Пані Інно, у своїй практиці чи стикались ви вже з зверненнями щодо електронного суду, обов'язкової реєстрації? Які проблеми, можливо, виникають з цим? Ну, звернення тут, знаєте, ми в обов'язковому порядку, всі клієнти у нас реєструються. Хтось звертається за допомогою в реєстрації, тому що навіть законом передбачено, що чи звернення до суду через адвоката, це не звільняє вас від обов'язку як юридичної особи, тому що в даному випадку все одно буде позовна заява залишена без руху. Надано час особі зареєструватися, тоді вже адвокат повинен надати витяг з електронного суду, що особа має кабінет. І обов'язково при поданні позовних заяв зазначається, чи є в юридичної особи зареєстрований електронний кабінет, чи він відсутній. Тому тут або директори, або підприємство, воно самостійно здійснює реєстрацію, або ми допомагаємо. І тут важливо, тобто одні з таких кейсів, те, що у нас пов'язані з ускладненням роботи і з комунікацією суду, то є деякі суди, а саме це більш в Києві, це Київський окружний у нас адміністративний суд, в якому в зв'язку з закриттям окружного адміністративного суду міста Києва, тобто зараз за всі справи були вони передані на розгляд Київського окружного адміністративного суду. І в зв'язку з значним навантаженням, навіть якщо ви подаєте через електронний суд, тобто система не встигає просто фізично зареєструвати. Але тут, знаєте, це те саме стосується те, що подано через канцелярію і те, що через електронний суд. Тобто ми направляли ще влітку там клопотання, наприклад, коли в тебе перенести потрібно засідання, у мене досі воно доставлено, не зареєстровано. То тут інші потрібно все ж таки на сторону покладено обов'язок і зацікавлена сторона цікавитися, телефонувати, приїздити, тому що навіть у цих судах і канцелярія перегружена і відповідати на телефон або інші засоби та месенджери, вони намагаються йти на зустріч все-таки сторонам, але не завжди, тому що дуже і Київська область, і місто Київ, і це з багатим населенням, і юридичних осіб, дуже великий відсоток в відношенні з всією Україною, тому що це мегаполіси, як Львів, Дніпро, і на Київ іде значне навантаження. Тобто тут виникають проблеми, і тут клієнти до нас звертаються, тому що потрібно вирішувати, оперативно подавати ці всі документи, і важливий момент, тому що від отримання дати і надіслання документів, як я вже говорила, відраховуються процесуальні строки на подання і відзиву, і заперечення на відзив, тобто і докази, які витребовує суд. І це дуже важливо. І тут сторона повинна навіть сама більше проявляти ініціативу, реалізовувати свої і не зловживати своїми. Тому що раніше навіть отримані там поштою, це приводило до зловживань, і навіть не будемо забувати, що іноді самі працівники пошти, також пошта некоректно працювала. Десь загубився цей лист, десь повідомлення. А це важливі моменти для відновлення знову-таки цих процесуальних строків. Тобто бізнес звертається, але у нас клієнти якось, ви знаєте, йдуть в ногу з часом і навіть оцінили цей сервіс, тому що здебільшого у мене директори підприємств самі там знаходяться, кажуть, а ми зараз знайдемо, у нас буде доступ до цього документу, а ми можемо ознайомитися, а нам прийде це повідомлення. І тому це навіть твій час економить, тому що тобі потрібно було надіслати, відсканувати. Зараз сторона зайшла, побачила все, ти видіслав навіть довіреність. Ось недавно до мене звернувся клієнт, потрібно було оскаржити постанову.
Зараз ми вам випишемо постанову, я навіть ще вам відверто кажу, цього не знала, ми вам зараз довіреність через електронний суд, і вам відкриються всі матеріали справи. Це 5 хвилин у нас зайняло, і я ознайомилася з матеріалами справи, які були вже загружені. Економить. Це більш позитивно. Я вважаю це позитивні все-таки. Дякую. Введення. Зрозуміли. Дякуємо, що допомогли зрозуміти, роз'яснити цю систему і нововведення позитивні, негативні наслідки для цього. Нагадуємо, сьогодні говорили про запровадження електронного суду для бізнесу, обов'язкову реєстрацію та процесуальні наслідки. В гостях нашої студії були суддя, спікер Дніпропетровського окружного адміністративного суду Андрій Рищенко та адвокатка Інна Глущенко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.